Вітаю вас. Ви дивитесь програму «Місто» в студії Ірина Зінченко. Про головні теми випуску – коротко. Нові втрати. Цієї ночі в боях на сході країни загинули командир частини 3011 Олександр Радієвський та боєць батальйону «Кривбас» Роман Краковецький. Завтра в Кривому Розі – день жалоби. Сепаратисти відповідатимуть перед законом. Служба безпеки України затримала 4 криворіжців, які поширювали в місті газету «Новоросія». Життя в умовах газового дефіциту. Сьогодні питання економії та забезпечення оплати вже спожитих енергоресурсів обговорювали у виконкомі міськради. День працівників торгівлі на урочистому прийомі нагородили кращих у галузі. На замітку споживачам, що треба знати, купуючи ліки. 25 липня у Кривому Розі оголошене днем жалоби. Таке розпорядження підписав міський голова Юрій Вілкул. Завтра біля монумента «Перемога» о 10-й годині відбудеться церемонія прощання із загиблими в ніч на 14 червня в літаку Іл-76, збитому терористами. У цій трагедії місто втратило 6 своїх захисників – Валерія Алтуніна, Євгена Резнікова, Павла Коснера, Антона Самохіна, Іллю Гайдука та Станіслава Дубягу. Криворіжці вшанують пам'ять військовослужбовців, які загинули в антитерористичній операції. Серед них і полковник Олександр Радієвський. Цієї ночі загинув командир Криворізької військової частини 3011 полковник Олександр Радієвський. У ході спецоперації полковник Радієвський разом з бійцями потрапив у засідку на мосту. Життя хороброго офіцера обірвалось на полі бою у ході спецоперації з визволення Лисичанська Луганської області. Говориться у повідомленні прес-служби Нацгвардії України. Олександр Радієвський 2,5 місяці знаходився у зоні АТО, не покидавши ні на мить своїх підлеглих. І 9 днів тому указом президента України за відвагу був нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня. Саме так оцінили дії нашого земляка при звільненні Миколаївки, Семенівки та Слов'янська, де він особисто керував діями бійців зі знищення ворожих блокпостів. Полковник швидко орієнтувався в оперативній обстановці, приймав чіткі та своєчасні рішення. Пліч-опліч з підлеглими особисто знешкоджував озброєних терористів. Завжди доброзичливий до співрозмовника, командир Радієвський користувався повагою та авторитетом у підлеглих. Зараз ми дуже переживаємо по поводу нашей потери, потому что это был командир. Служили и прошли и Киев с ним, и в Славянске были, и мы были там. Вот, была ротация, менялись. И вот когда этот человек был с нами, вот, с ним было всегда спокойней. Вот, ну, это немного сейчас в нашей армии осталось таких офицеров, с которыми ты вот, находишься в боевых условиях, неважно где. Вот ты знаешь, что ну, спокойнее себя чувствуешь. Ми всі пам'ятаємо, всі будемо скорбіти. Свій нелегкий 27-річний шлях служби вітчизні Олександр Радієвський розпочав у 1987 році, коли вступив до Владикавказького вищого військового командного училища імені Кірова при МВС СРСР. А далі були різні посади, кар'єрний ріст, неоцінений досвід. Сумлінний воїн завжди прагнув підвищувати свій професійний рівень. Його він відточував, знаходячись у найгарячіших точках колишнього Радянського Союзу – Сумгаїті, Єревані, Баку, Грозному та Назрані. На його кителі – орден Богдана Хмельницького 3-го ступеня, відзнаки МВС «Мужність, честь, закон», знак «За службу на Кавказі», відзнака «За сприяння в охороні громадського порядку» та багато інших орденів та медалей. Я особисто не встиг познайомитись з Олександром Радієвським, командиром військової частини, але за відгуками військовослужбовців, з ким зараз я проходжу службу, це була чудова людина і саме найголовніше, що, мабуть, цінується у військовій службі – чудовий командир. Порядний, вимогливий, такий, що досягав поставленої мети і сам, і вимагав цього від підлеглих. Військовою частиною 3011 Олександр Радієвський командував з 2011 року. Зараз тут приспущені прапори на знак жалоби і пам'яті про велику втрату частини і усього міста. Серед бійців військової частини 3011, які воюють в зоні АТО, є поранені. Сьогодні міська влада відправила 2 реанімобілі та мікроавтобус в місто Ізюм, які доставлять поранених бійців до Кривого Рогу. І, на жаль, ця страшна ніч забрала ще одного нашого земляка – Романа Краковецького. Про це сьогодні вранці нам повідомив позаштатний радник губернатора Микола Колесник. Він розповів і подробиці бою, який вели бійці 40-го батальйону. Їм вдалося знищити блокпост засаду і 22 противника, ще 2 узяти в полон. Як з'ясувалося, цю засідку терористи готували для знищення колони українських військ, яка мала рухатися цим шляхом.
Криворіжці врятували життя іншим бійцям та в цьому бою втратили свого 23-річного Романа Краковецького. Наші кореспонденти поспілкувалися і безпосередньо з представником батальйону. Ребята завершали об'їзд території на техніці. Взорвався фугас. Нападаючі сепаратисти почали бой. При взаємодії 72-ї бригади була відбита їх атака нашими бойцами. Недалеко від нас війська, я так зрозумів, із Росії або з сторони Росії обстрілюють постійно деякі позиції з градами. Ми знаходимося в зоні повищеної боєготовності, постійно на чеку, постійне дежурство. Все це є. Перед відправкою вантажу 200 до Кривого Рогу бійці батальйону «Кривбас» за військовою традицією вшанували пам'ять свого побратима Романа Краковецького. У зоні антитерористичної операції поруч із 40-м батальйоном територіальної оборони несуть службу й бійці 39-го батальйону. Він був сформований у Дніпропетровській області, і до його складу також входять криворіжці. Сьогодні ми зв'язалися телефоном з командиром роти. Минула ніч і для них була складною, є вбиті та поранені. Серед криворіжців втрат немає. Там же, під Донецьком, по сусідству з батальйоном «Кривбас», звільняють українські землі від нечисті бійці 39-го батальйону територіальної оборони, у складі якого також є криворіжці. Командир роти цього батальйону, криворіжець Дмитро, розповів нам, що такі ночі, як минула, для них вже справа звична. Обстріли тривають постійно, і ніч для них найзручніша пора. Наскільки очевидно є участь Росії в цій війні? Це питання сьогодні цікавить всіх. Місцевих спеціалістів таких немає, які можуть навести міномети, скажімо так, скоректувати вогонь. Для цього потрібна спеціальна підготовка. Ну, в основном, сейчас там, где мы находимся, используются такие вот небольшие группы, которые выскочили, обстреляли блокпост, допустим, и убежали. Единых тут вряд ли осталось уже, которые за ДНР или там за ЛНР. В основном это люди, которые либо наркоманы, либо алкоголики, либо за деньги люди, которые местные. Минулої ночі наші хлопці пережили щільний мінометний обстріл, але не стільки обстріли їх турбують, скільки відчуття власного безсилля. Происходит вот что. Мы о противнике практически ничего не знаем. Ихнего передвижения, ихнего... Если нет техники, которая могла бы зафиксировать это у нас. Но при этом они нас знают практически все. Саме тому сьогодні в лавах 39-го батальйону не дорахувалися кількох бійців. Серед цих втрат є і безповоротні, як казали в роки Великої Вітчизняної. Масових потерь нет. Є единичные потери, є ранені, є убиті, є ранені. Скільки людей втратив 39-й батальйон, Дмитро повідомляти не має права. Єдине, що він сказав, що всі криворіжці живі. Наостанок Дмитро попросив нас донести до земляків ще одну інформацію, скоріше крик душі. Йому, як командиру роти, часто ставлять питання, що бійці територіальної оборони, які, здавалося б, мають захищати кордони Дніпропетровщини, роблять в сусідній області. Відповідь дуже простий. Проще воювати на чужій території, щоб не прийшли на свою. Если кто-то хочет, чтобы кто-то бегал, чтобы вот это все распространилось и дальше, и было это и в Днепропетровске, и в Кривом Роге, и везде, в Днепропетровской области, то давайте все сейчас сложим лапки, придем туда, на границу Днепропетровской области, будем ждать, как по нам будут сандалины. Дальность современного оружия приличная. А патриотизм, знаете, он хорош песни петь, пока сюда не попадаешь. Здесь очень быстро патриотизм уходит, и остается просто любовь. Той землі, на якій ти живеш. От і все. На Дніпропетровщині буде створено логістичний центр для волонтерів, які допомагають військовим. Про це повідомив на брифінгу заступник губернатора Володимир Філатов. 28 липня планують зібрати в Дніпропетровську волонтерські організації, аби виробити певний алгоритм дій з доставки гуманітарних вантажів. Коли річ йде про волонтерах, звісно, мы все признательны и понимаем подвиг этих людей, но в том числе одной из причин, почему в понедельник мы хотим собрать все волонтерские организации Днепропетровщины, которые помогают сейчас фронту, является и то, что самостоятельная инициатива в зоне боевых действий может закончиться, к сожалению, для людей плачевно. Многие этого недопонимают. Я бы хотел обратиться к волонтерам и так называемым гуманитарщикам, к тем людям, которые хотят помочь украинским подразделениям, а на сегодняшний день уже и луганским подразделениям, которые собираются самостоятельно в дорогу, везут гуманитарную помощь, пенициллин, лекарства, одежду. Этого нельзя делать.
это самая легкая и самая ненужная добыча для воюющих сторон на сегодняшний день. Это уже потенциальные пленники, потенциальные задержанные. Як повідомлялося на брифінгу у переговорній групі на чолі з генерал-полковником Володимиром Рубаном, 22 липня вдалося визволити від бойовиків ще 6 військовополонених. У планах переговорників відвідати Горлівку, аби обговорити умови визволення захопленого громадянина Швеції. Також у Донецьку намагатимуться звільнити близько 40 наших солдатів, яких утримують бойовики. Два резонансні випадки проявів сепаратизму та допомоги терористам зафіксовано на території Дніпропетровської області. Наразі Служба безпеки України здійснює розслідування в кримінальних провадженнях за статтями створення терористичної групи чи терористичної організації та посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Далі докладніше. Служба безпеки України не допустила розповсюдження в Дніпропетровській області друкованої продукції з сепаратистськими закликами. 22 липня в Кривому Розі були затримані 4 місцеві мешканці, які розповсюджували на вулицях міста газету «Новоросія». В ході подальших слідчих дій правоохоронці встановили організаторів і перекрили канал постачання друкованого видання. Під час обшуків за місцями проживання затриманих виявлено та вилучено понад 1000 примірників газети. Наразі затриманим повідомлено про підозру скоєння вказаного злочину. Також спеціалісти Служби безпеки України здійснюють досудове розслідування стосовно бортпровідника однієї з авіакомпаній, котрий сприяв діяльності самопроголошеної Донецької Народної Республіки. 29-річний громадянин України був завербований в Горлівці одним з терористів. В його обов'язки входив збір відомостей про місця розташування авіаційної техніки підрозділів АТО на території міжнародного аеропорту Дніпропетровськ. Я прийшов, коли піднімався на самоліт, то з самоліту посчитав, що, ну, скільки знаходиться на базі самоліту. Да, я йому написав, то, що всі самоліти на базі, ніхто не вилітав. Все імеється до воєнного? Да. Тот день я ему написал сообщение, 4 самолета нету, 4 вертолета нету, на базе стоят 6 вертолетов, по-моему, и 6 самолетов. Згідно з рішенням Бабушкінського районного суду, бортпровідника заарештовано. Голова фонду «Українська перспектива» Олександр Вілкул зустрівся з віце-президентом Європарламенту Дмитріосом Пападімолісом та євродепутатами Мілославом Раздорфом і Гельмутом Шольцом. На зустрічі обговорювалися ефективні шляхи вирішення гуманітарних питань у зоні конфлікту та можливість участі європейських структур в наданні допомоги мирним жителям. На встречах и с вице-президентом Европарламента, и с евродепутатами мы обсуждали вопрос противодействия гуманитарной катастрофе на востоке Украины. Это и программы гуманитарной помощи, это программы помощи беженцам, возможность привлечения дополнительного ресурса, возможность привлечения опыта. То есть мы все должны сделать, чтобы как можно меньше людей пострадало, как можно большее количество людей получила помощь. Украинцы должны помогать украинцам. Пора перейти от этих военных действий к нормальной гуманитарной программе. Я очень оцениваю то, чем занимается господин Вилку и его инициатива за будущее Украины. Я думаю, что в детях, конечно, заключается будущее любой страны. И я хочу сказать, что с нашей стороны в Европарламенте мы поможем как депутаты всякой инициативы в этом направлении. Я думаю, что это очень положительное дело. Ви дивитесь програму «Місто» далі у нашому випуску. Життя в умовах газового дефіциту. Сьогодні питання економії та забезпечення оплати вже спожитих енергоресурсів обговорювали у виконкомі міськради. День працівників торгівлі на урочистому прийомі нагородили кращих у галузі. На замітку споживачам, що треба знати, купуючи ліки. Цієї зими в квартирах українців стане холодніше на 2 градуси, адже країна економить газ. Найкращий вихід – перехід на альтернативні джерела енергії, кажуть спеціалісти. Про них і підготовку до опалювального сезону говорили сьогодні на засіданні Тимчасової комісії з питань забезпечення своєчасних розрахунків за житлово-комунальні послуги та енергоносії. Деталі в наступному сюжеті. Український газовий баланс складається з поставок блакитного палива з Росії, власного видобутку та реверсу газу. Вже з червня припинені поставки з сусідньої країни, що створило дефіцит. Тож новий опалювальний сезон, як прогнозується, буде складним. Постанова Кабінету міністрів України лімітувала споживання газу. Для промисловості та підприємств теплокомуненергетики зменшить споживання на 30%, а бюджетним закладам – на 10%.
Начальник відділу з питань енергоменеджменту та впровадження енергозберігаючих технологій Ігор Галушка бачить вихід у переході на альтернативні джерела енергії. Як вже відомо, виступав прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк і сказав, що треба переходити на біопаливо, тому що раніше середня вартість гігакалорії теплової енергії дорівнювала 912 гривням гігакалорія в середньому, а населення та бюджет сплачували гораздо менше. Тобто дотували різницю десь 598 гривень з кожної гігакалорії. І уряд вирішив, що краще ці кошти не віддавати іншій державі, іншим споживачам, а залишити їх в державі. Таким чином вони розробили ряд заходів, з одними з яких є таке рішення, що якщо підприємства теплокомуненерго перейдуть на використання альтернативних джерел енергії, тобто біопалива, держава кошти в розмірі 508 гривень за кожну гігакалорію буде дотувати ці підприємства. Тобто гроші будуть залишатися в державі. Ще чимало плюсів є у переході на біопаливо. Це ще й чимало нових робочих місць із виготовлення котлів, зокрема таких, які призначені для великих котелень. На засіданні, яке провів заступник міського голови Григорій Вербицький, зазначалося, що держава заохочуватиме зниженими тарифами мешканців, які мають у своїх оселях автономні опалювальні системи, якщо господарі замінять газовий котел на електричний. А усіх тих, хто покладається на центральне опалення та гаряче водопостачання, влада усіляко намагається заохотити оплатити вже отримані комунальні послуги. За словами заступника міського голови Григорія Вербицького, у місті невідповідальних споживачів не більше 10%. Тим не менше, борги чималі, що суттєво ускладнює підготовку до опалювального сезону та його проходження, зазначила заступник начальника управління економіки Оксана Павлушенко на черговому засіданні тимчасової комісії із забезпечення своєчасних розрахунків. Динаміка розрахунків мешканців розв'язі районів міста наступне. Найменше за ці два місяці скорочена заборгованість у Дзержинському районі на 7% або на 4,2 мільйона гривень. Відносно кінця опалювального сезону найкраще скоротили борги мешканців центрально-міського району на 14%. Навіть серед працівників підприємств, що надають житлово-комунальні послуги, є боржники за ті ж таки послуги. Але у підготовці до роботи у зимовий період підприємства можуть розраховувати лише на кошти споживачів послуг. Отож, як платитимемо, так і грітимемось. Професійне свято працівників торгівлі щорічно відзначають в останню неділю липня. Сьогодні кращі працівники галузі Кривого Рогу отримували нагороди та відзнаки на урочистому прийомі. Зазвичай такі заходи проходять в піднесеній атмосфері, а сьогодні прийом розпочався хвилиною мовчання. Подробиці в нашому наступному сюжеті. Наче усе, як завжди, багато квітів, гостей та подарунків. Сьогодні відзначають кращих працівників торгівлі та ветеранів галузі з нагоди професійного свята. Але настільки в нашому житті усе пов'язано, що після трагічних новин про загибель наших земляків на сході країни піднесений настрій затьмарився. Урочисте зібрання розпочалося хвилиною мовчання. Вітаючи присутніх, секретар міської ради Сергій Маляренко наголосив, якою вагомою є допомога представників торгівлі у підтримці наших бійців, що служать в зоні АТО. Очень почетно быть перед вами, потому что я знаю, что многие из вас оказывают помощь в зону АТО, туда, где проходят действия боевые. Вам глубокая благодарность и от мэра нашего города Юрия Григорьевича, и от всех жителей нашего города, потому что нет равнодушных. И тоже вот здесь в зале присутствуют люди, которые активно помогают переселенцам. Понад 60 тисяч колективу торговельної галузі призвані обслуговувати всіх мешканців нашого міста і щоденно задовольняють повсякденні потреби наших криворіжців. Дуже приємно, що молоді фахівці торговельної галузі не знайомі з таким словом, як дефіцит. Але ж хочу побажати, щоб таке давнє, таке важливе, такий девіз обслуговування, як покупець завжди правий, залишався і у сучасних представників торговельної галузі. Я вирос з продавця до директора. І те, що я іменно криворожанин, родився і вирос тут, стало, скажімо так, основополагаючим того, що я попав тут директором. Секрет успіху – просто працювати. Наполегливо працювати. Це і весь секрет. Еще один из секретов торговли – покупатель всегда прав. Да, и мы должны прислушиваться к тому, что он говорит, чтобы понять больше покупателя, что ему нужно, выявить потребности и как бы привести именно тот товар, который ему нужен.
Та й ветерани торгівлі, передаючи власний багаторічний досвід, кажуть, головне – дослухатися до покупця, бути ввічливим та чесним. Своїми професійними таємницями з молодими колегами поділилася одна із найшановніших професіоналів Валентина Паламарчук. Нині вона нагороджена нагрудним знаком за заслуги перед містом 3-го ступеня. Успішний продавець, я вважаю, що це ввічливість, доброта і порядність. І, ну, високий, так сказати, рівень совісті і доброти, і відношення, щоб відношення було до покупця таке, якби він стояв по ту сторону, був покупцем, а покупець – продавцем. Тоді я вважаю, що це буде самий високий критерій. А якщо порівняти зараз, то, ну, то нічим не змірять нельзя ті змінення, які відбувалися. Звісно, в лучшу сторону. Нельзя зараз порівняти ці інтер'єри, ці прилавки, це насищеність, асортимент товару. Но иногда качество сейчас хромает. Но это такая жесть, как говорится, торговля – это зеркало экономики. Григорій Овсянник, який віддав торгівлі понад 30 років, вітаючи колег, побажав їм терпіння та витримки, аби вистачило сил на найвищі стандарти якості товарів та обслуговування. А покупці завжди віддячать довірою та повагою. З 1 липня набули чинності чимало антикризових нововведень, котрі так чи інакше вдарять по гаманцях українців. Серед них і урізання виплат при народженні дитини. Такий розвиток подій викликав хвилю обурення серед молодих українських мам. Детальніше Юлія Молоданова. Жінки з різних регіонів України скаржаться, комуналка і ціни на харчі зросли, а дитячі гроші урізали. Аби бути почутими владою, молоді мами зініціювали проведення 22 липня всеукраїнського мітингу. Приєдналися до нього і криворізькі матусі. 22 числа пройшов всеукраїнський мітинг мамочек по поводу відміни виплат до 3 років, це 130 гривень мінімальна, і якщо є допомога по доходу, то це 1032 гривні максимальна. Дело в том, что мы собирались не для того, чтобы требовать от нашего управления города деньги. Мы хотели у них попросить помощи юридической, правильного составления обращения в Верховную Раду. Также существует такая проблема, что в этом месяце деньги по социальным выплатам мама-одиночка, неблагополучная семья и выплаты мамам послеродовые были задержаны. Нам еще очень обидно, потому что сумма все-таки не пересматривается. То есть новые мамочки, которые с 1 числа родили, будут 3 года получать по 860 гривен. Мы будем только до 2 лет получать, ну, мы попали на 810 гривен. То есть, а третий год – печаль. Молодих мам прийняв заступник міського голови Костянтин Біліков. У виконкомі стверджують, міська влада вживає усі можливі заходи для своєчасної виплати соціальних допомог. Але останнє слово завжди за Держказначейством. У місті склалася вкрай напружена ситуація щодо виплат державних соціальних допомог. Основна заявка на виплату державних допомог, а саме вони, ці кошти надходять з державного бюджету, надійшла до міста 8 липня поточного року. У зв'язку з обмеженістю фінансування казначейської служби, державні соціальні допомоги виплачувалися їх отримувачам, мешканцям нашого міста, частково, тобто по 10-20-30%. Хочу зазначити і звернути увагу мешканців нашого міста і отримувачів державних соціальних допомог, що місто вживало всі можливі заходи для своєчасної виплати державних соціальних допомог, але місто не впливає на рішення, що приймається казначейство по проплаті цих виплат. Тобто ми не маємо права і не маємо можливості впливати на визначення казначейською службою рішення про виплату чи невиплату державних соціальних допомог. У місті неодноразово фіксують випадки перевезень небезпечних вантажів без необхідної документації. Співробітники ДАІ розпочали комплекс заходів, спрямованих на дотримання правил перевезення небезпечних предметів і речовин. З 21 июля по 8 августа на території міста і області буде проходити операція під условним найменуванням «Опасний груз». Основне увагу буде уділятися перевозці опасних грузів. С 21 числа на сегодняшний день уже было выявлено 14 нарушений, за которые были сложены административные протоколы. Из них 3
Это управление транспортными средствами, которые имеют технические неисправности, и 11 нарушения правил перевозки опасных грузов. Ко всем водителям были применены меры административного воздействия, составлены протоколы. Для проведения данной операции будет задействован весь личный состав отдела ГАИ. Будет уделяться внимание как предприятиям, которые занимаются перевозкой опасных грузов, так и автомобилям, которые двигаются по дорогам нашего города. Наступна інформація для тих, хто купує і продає ліки. Як не помилитися при їх виборі та на які нюанси повинні зважити споживачі, дізнаєтесь з наступного сюжету. Як добре відомо, кожен громадянин має право на охорону здоров'я, медичну допомогу та медичне страхування. Не менш важливою складовою цього права є доступність лікарських засобів, а також доступність повної та достовірної інформації про ці засоби, їх ефективність та безпечність. Для пільгових категорій населення передбачені спеціальні програми. Уже длительно наша аптека и вся аптечная сеть участвуют в социальном проекте «Найкраще детям». Предоставляется дисконт в размере 7% онкобольным детям и детям-инвалидам. Кроме того, недавно вступил в силу проект «Зігріємо турботою ветерана разом». В розмові з нашою знімальною групою начальник міського відділу з питань захисту прав споживачів Ніна Савенко зазначила, медикаменти та медичне обладнання – товар специфічний, тож при його покупці слід знати деякі нюанси. Лекарственные изделия не подлежат обмену, как качественные на качественные. И поэтому нужно внимательно очень подходить к выбору, к покупке данных товаров. Поскольку, если, например, будет хоть одна ошибочка в лекарстве «Беналгин», и если человек приобрел, вышел с аптеки и решил поменять, что ошибся в названии, ему не пойдут навстречу и не обменяют данный товар. Поэтому нашим надо потребителям эту информацию донести. Кроме этого, изделия медицинского назначения, слуховые аппараты, затем тонометры. Такие изделия не подлежат обмену, как качественные на качественные. При покупці медикаментів чи медичного обладнання слід бути вкрай уважними. Фахівці радять покупцям не жалкувати часу на попередню консультацію з лікарем. Мы все-таки рекомендуем, чтобы наши покупатели в первую очередь обратились за рекомендацией к врачу, получить консультацию, рекомендацию соответствующую, и только потом в специализированных заведениях медицинских приобретали товары медицинского назначения, где помогут и подобрать по рекомендации врача, и проверить качество этих изделий. Только после этого уже человек покупает, и опять-таки мы говорим, все проверяется и выдается расчетный документ. В разі, якщо придбаний товар виявився неякісним, відповідний чек стане в нагоді. Наш покупатель, если вдруг виявиться некачественный товар медицинских предметов медицинского назначения, могут обратиться по ремонту данного товара как в аптеку, где приобретался товар, или к изготовителю, или в сервисный центр. Некоторые покупатели эту информацию не знают и обращаются сразу в сервисный центр. Но аптеки никогда не отказывают, поэтому если какой-то недостаток проявился, можно обратиться и через аптеку. У нас в городе есть лаборатория, которая осуществляет контроль по качеству лекарственных изделий и медицинских продуктов. Она находится у нас на Орджоникидзе 2, телефон 405-4105, и если какие-то сомнения возникнут, всегда можно обратиться в эту лабораторию по заявлению. На сьогодні це остання інформація. Нагадаємо, що завтра місто буде прощатися з бійцями, які загинули 14 червня у літаку Іл-76. З 9:30 до 11 години буде перекрито рух транспорту по проспекту Миру та вулиці Димитрова. Рух громадського транспорту буде здійснюватися в об'їзд вулицями Іллічівська, Отто-Бразовського та Якіра. Я прощаюся з вами. Бережіть себе.